дня, вельмишановна академія. Доброго дня, дорогі наші паняночки, бо в цій залі, якомога бачу, переважна більшість, звичайно, жінок. І не тільки тому, що ви зібралися тут напередодні Міжнародного жіночого дня, а тому, що така доля нашої академії. У нас 95% складу академії, звичайно, жінки. Мені дуже приємно бачити ваші сьогоднішні усміхнені обличчя. Давайте знімемо всю напругу сьогодні. Із сердець, із рук, із плече, із голови. І будемо милуватися тільки тими пісенними композиціями, які звучатимуть сьогодні тільки для вас, дорогі наші академісти. Бо на численні прохання членів Академії пенсіонерів ми все-таки вирішили через 4 роки провести ще один романсовий вечір. Бо досвід проведення такого вечора у нас уже є. І це буде другий, тому що назріли нові композиції, нові артистки, нові вокалісти. Я думаю, що сьогодні для вас буде багато-багато відкриттів, багато-багато нового того, чого поки що ми ще не відкривали в нашій академії. Я сьогодні маю честь запросити на цю сцену ведучих сьогоднішнього вечора романсу. Це подружжя Бондарчуки. Вітайте оплесками, Ларисочка Михайлівна і Василь Мілендійович. Василь Мілендійович, наші сьогоднішні ведучі, це подружжя із клубу «Криниця життя». Вони подарували безкінечно прекрасне життя цьому клубу, і сьогодні вперше вони на сцені. Звичайно, ми всі хвилюємося, але я більш ніж впевнена, все буде добре. А ви запитаєте, що ж буду робити я, невже я буду цього дня відпочивати? Буду разом з вами у глядацькій залі, і не тільки відпочивати, а і займатися журналістськими розслідуваннями. Я хочу цього дня дещо попитати у вас, випитати такі таємні і сокровенні речі, про які, можливо, ви навіть і забули, але романсові композиції обов'язково навіють спогади про них. Отож, я передаю слово нашим дорогим ведучим Ларисі і Василю. Добрий день! Вельмишановне академічне товариство. Щиро вітаємо вас на вечорі романсу «Весни і любові» під назвою «Романсові бентежні звуки». Просимо вас приєднатися до нашого кола, побути разом із нами у надвечірні золотого романсу. Тому дозвольте запросити учасників концерту, привабливу, загадочну та спіру Максюту. Хлоп, усмішка. Груденко, Ларису Шкуряк, Ніну Павловську, Олену Осіпову, Анну Дзюман, клуб «Криниця життя», Клавдію Герасимчук, клуб «Вечірні зорі». Едуарда Чайку, клуб «Золота осінь». Віру Бутовську та чоловіче тріо, клуб «Зарічанське любисто». Аллу Руденко, клуб «Діамант». Любов Башмакіну, клуб «Надія». Тетяну Полторацьку, клуб «Серпано». Галину Кузнєцову, клуб «Чарівна мить». Алину Киричок, клуб «Вікторія». Марію Бойко, клуб «Мрія». Людмилу Безкриву, клуб «Сузір'я». Володимира Карася, клуб «Промінь надій». Ці люди, які ви бачите зараз на сцені, залюблені в романсові композиції, даруватимуть нам сьогодні незабутні хвилини щастя. Можливо, хтось згадає своє перше кохання, хтось переживе ще раз спогади про те, як чекати милого чи милу, а хтось просто отримає насолоду від співу. В лунном сиянии сніг серебрится. Этот романс із серії ямщицьких пісен. А виконали його сьогодні Таскіра Максюта.
Сказати браво національній українській пісні, що цей романс був перше зароджений на цю мелодію, на яку вона зараз прозвучить. Це було в 1878 таких роках. Він тоді був дуже забутий, і в 1960 році його включили в каталог українського романсу. Потім в 1961 році Борис Терентьєв, мабуть, повзаємствував цю мелодію і написав пісню «От хто-то з горочки спустився». Так що шануємо нашу українську, яка народилася в народі першою. В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною як сади цвіли. Я про кохання ще не знала, ми тихо сестрами жили. Я про кохання ще не знала, ми тихо сестрами жили. Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя.
моя болить. Як ти проходив нашим садом, я задивилась на твій стан. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли ж умру я від кохання, то поховайте серед трав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. Дуже пишається нашим координатором, нашою перлиною. Ми дуже раді, що вона в нас є. Бажаємо вам весни і творчих злетів. Немало, небагато на роки. Бажаємо мира на усій планеті, на нескінченний термін, на усі віки. Дякую, дякую всім. Романс «Калитка» написан в 1898 році. Музыка Александра Обухова, слова будущего. Виконує Ніна Павловська. Клуб. Речи опустится синий, лишь только звезды зажгут небеса, и черемух серебряный ней жемчугами украсит роса. Отвори потихоньку калитку, темный сад, ты как тень, не забудь, потемнее накидку, кружева на головку надень. Там, где гуще сплетаются ветки, у беседки тебя подожду. И на самом пороге беседки с милых уст кружева отведу. Отвори потихоньку калитку и войди в темный сад ты, как тень. Не потемнее накидку, кружева на головку надень. Я помню вальса звук прелестный. Исполняет Алла Руденко, клуб «Диамант». Я помню вальса, звук прелестный, весенней ночью поздний час. Его пел голос неизвестный,
і пісня чудная лилась, его пел голос неизвестный, і пісня чудная лилась. Теперь зима, і те же ели покрыты сумраком стоят, а за окном шумят метели. И звуки вальса не звучат. Где же этот вальс старинный, томный? Где же этот дивный вальс? Я помню вальса, звук прелестный, весенней ночью поздний час. Его пел голос неизвестный, и песня чудная лилась. Да кто был вальс старинный, томный, так то был дивный вальс. Я еще хотела пару минут задержать ваше внимание. Уже нас пожарила с праздником. Я только несколько слов хочу добавить. Пусть в этот день будет всем женщинам нашего фонда много внимания, комплиментов, приятных сюрпризов и, конечно же, цветов. Пусть первый подснежник подарит вам нежность, весеннее солнце подарит тепло, а мартовский ветер подарит надежду на завтра. И счастье, и радость, и только добро. А еще мне очень хотелось бы поздравить одну женщину, которая в свое время родила хорошенького мальчика, которого воспитала, из которого воспитала порядочного юношу, и который сейчас гордится зрелым, мужественным, высоконравственным, успешным, добрым человеком, мужчиной. Эта женщина, конечно, вы уже догадались, кто? Мама нашего, теперь уже нашего, Константина Ефименко. Благодаря которому мы, пенсионеры, Белое сердце, единственные в Украине, организованы вот в этот клуб, и где мы проводим вот так интересно наш досуг. Я думаю, что честь и хвала таким матерям и тем сыновьям, у которых есть завтра. Oh!
людяності, і креслював відомий педагог Василь Сухомлинський. Ми сьогодні доторкнулися до краси в музиці і почуттях. І хочеться вірити, що після цієї зустрічі ми станемо трошки добрішими, розкриємо зір душі і відчуємо красу навколишнього світа і людей, які нас оточують. Ми сподіваємося, що наш вечір, романсові бентежні звуки, залишаться в вашій пам'яті, і кожна нова зустріч з романсом для вас буде справжнім святом, значною та хвилюючою подією. А зараз я запрошую на сцену ансамбль «Криниця життя», який виконає романс «Один місяць сходить».
закончили наш вечер. Ровно минута в минуту. Мы здесь не задерживаем ваше внимание. А сейчас, дорогие друзья, в преддверии 8 марта позвольте поздравить самую единственную, нашу любимую Елену Дмитриевну, которая сумела организовать такой праздник, которая всегда с большим удовольствием и с большим таким сердечностью относится к каждому из нас. Она всегда любит нас, она всегда уважает каждого пожилого человека, всегда относится очень душевно. Я хочу от себя лично, от своего мужа и от нашего коллектива клуба «Граница життя» поздравить ее лично и подарить вот такой небольшой еженедельник, где она будет записывать самые сокровенные свои мечты. Я сьогодні збентежена. Буквально ще декілька хвилин, і звичайно, що ми підемо з цієї зали з гарними спогадами і з неперевершеними враженнями. Я сьогодні від щирої душі і від вас усіх, хто або ми вперше в цій залі, правда? Тут дуже затишно, тут дуже інтимна обстановка, правда? Сердечна обстановка. Тут хочеться говорити. Я боялася, що ви будете боятися мікрофона, що ви не будете щирими, а ви сьогодні, як ніколи, були дуже-дуже щирими. І, мабуть, це тому, що ми сьогодні знаходимося в залі коледжу сервісу та дизайну, який нам люб'язно, скажімо, надали для того проведення нашого заходу, безпосередньо адміністрація цього закладу, ну, в особі директора Степури Алли Олегівни. Я хочу, щоб вона зараз не чує, її немає на робочому місці, але я думаю, що ці стіни її обов'язково перекажуть, що ми щиро дякуємо за оцей прихисток і за можливість сьогодні. Спасибі, Алли Олегівні, спасибі. Спасибі всьому коледжу і діткам, і учням, і студентам, які нам сьогодні допомагали, тому що і стільці треба було носити, і мікрофони, і все інше. Тому спасибі цьому закладу, який вперше прийняв нас. Друге спасибі я хочу сказати сьогодні моїм колегам, ведучим. Ми трішечки обережно ставилися до цього експерименту, але я особисто була впевнена, що обов'язково нам все вдасться. І нам вдалося, оплески нашим ведучим! А ці квіти, пан Василь, звичайно, не перевершені нашій сьогодні ведучій. Наші дорогі Ларисі Михайлівні, спасибі вам велике. Сьогодні я мала змогу побачити зал, відпочити, насолодитися, тому що в мене є такі колеги. Спасибі вам велике. І ще оплески.